5 років Росія веде гібридну війну проти України, але вперше вони неприховано атакували Збройні сили України. Раніше це робилось приховано, раніше вони використовували своїх військових без опознавальних знаків. Ми бачимо, що сьогодні військові підрозділи Збройних сил, ФСБ Російської Федерації атакували наші військово-морські сили, причому вели вогонь на враження. І ми знаємо ті важкі наслідки, які після цього відбулись. Саме тому ми говоримо про небезпеку не тільки провокації в Чорному Азовському морі, але і на Суходолі. Ми бачимо ту активну підготовку військових підрозділів Російської Федерації, яка відбувається вздовж наших північних, східних і південних кордонів. Саме тому, шановний пане президент, шановні колеги, є пропозиції щодо рішення Ради національної безпеки і оборони. Констатувати, що дії Російської Федерації є збройної агресії проти України і підпадають під пункти СІДІ статей 3 резолюції 3314 Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від 14 грудня 1974 року. Визначити за необхідне введення в Україні особливого правового режиму для створення умов звідсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загроз державній незалежності та територіальній цілісності України. В зв'язку з цим запропонувати президенту України ввести воєнний стан в Україні строком на 60 діб.